Сегодня 16 апреля 2015 года. Мы в парке Шевченко около красного здания Киевского национального университета имени Тараса Григорьевича Шевченко. И беседуем с главным пчеловодом, нашим руководителем спилки пасечников Украины Леонидом Ивановичем Передом. Леонид Иванович, сейчас мы хотели вопрос обсудить вот по поводу открытости нашей общественной организации пчеловодческой. Как это достигается, как это вот будет в дальнейшем, какие для этого проводятся меры по тому, чтобы все достижения нашей общественности и нашей общественной организации, они были более доступны всем пчеловодам, пасечникам в Украине. Ну, по-перше, рік пройшов, і мій звіт річний за мої термін моєї річної роботи. Значить, ну, тут на 5 листочків. Значить, він відданий, значить, для друкування. Побачимо, хто надрукує що, значить, Осташевському. Це український пасічник. Значить, відданий він пасіка від А до Я, пасічник Слобожанщини. Тепер сьогодні буде він переданий у пасіку журнал. Для того, щоб люди могли прочитати, побачити, звернутися до мене з якимись рекомендаціями, побажаннями. Далі ми зараз, до речі, треба відмітити саму роботу ради, ну, мабуть, трошки з негатива якого. Значить, після закінчення з'їзду Василь Олексійович Шоломко взяв слово, і перші його слова були такі, що, мабуть, людям, яким мають, як він сказав, це поважного віку, люди поважного віку, в такому віці, як я, вже багато хто хоче лежати на теплому диванчику або на лежанки теплі. Через то розраховувати на роботу ради в такому складі, яка вона була вибрана, він сказав, що немає сенсу. І він казав так, я не радив би орієнтуватися в новому складі ради на людей поважного віку. Стариків не раджу обирати до ради. Значить, це його слова безпосередні, можна провірити в Ютубі, виступ це його. Значить, ну, людина, хочу сказати, зараз буду говорити про нього як особисті, значить, це один із стовбів нашого українського бджільництва. І є таке поняття, як мудрість. І мудрість не приходить до всіх людей, вона вибірково проходить. Я вам скажу, різні ситуації були з Василем Олексійовичем, але, в принципі, нормальні, хороші, і не раз говорилося, що я вихованець бджолярського кругу. Якби я не поїхав, я вже, до речі, на бджолярському кругу 10 років, якби я не поїхав на бджолярський круг, то, мабуть, мене і не було б як особистості такої бджільництва, і як лідера, мабуть, одного з лідерів бджільництва. Тому що там виховання тої кількості людей, тої атмосфери, яка там відбувається. І ще треба відмітити, що Василь Олексійович тоді сказав, що Леонід Іванович, я вам буду допомагати. Я вам скажу так, серед усіх поважних на всій Україні території людей, як він казав, поважного віку, то тільки Василь Олексійович має бути один-єдиний, який підтримував, який щось говорив, рекомендував, бажав, бачив наперед і говорив, що треба робити, що треба змінити. Він підказував, як треба змінювати. А деякі наші, як члени ради, там є вже по 20 років члени ради, які просиділи, які зараз активно, так сказати, вчора. Ми знаємо, сьогодні два журнали написали дуже хороші про мене такі вдячні слова, що почали щось робити, почалися зміни, а одна людина написала негативно. Ну, мабуть, має право негативно писати, але до цієї людини і це питання я, до речі, хочу підняти не просто так, щоб просто один на одного котити, щось розповідати, а на засідання ради, запросити туди і пресу, і сказати це все відкрито, хто в свій час блокував прийняття статуту, хто при тому ж моєму зверненні, що поможіть, розкажіть, як далі йти, що робити. Я перший був вибраний, я до цього не мав ніяких таких посад. А було сказано одне єдине, що ти знав, куди йшов, ото роби, що хочеш. Розумієте, і це мене, я до чого веду, що рада дуже важка. Мабуть, що тільки з приходом Дмитрука Володі з Волині дуже активно змінилося. Ну, в раді ще активних таких, це можна назвати Франчук Валентин, це можна назвати Семенов, такі, що досить потужно, активно включаються в роботу і ведуть якусь, ну, видно, що люди намагаються щось змінити.
Значить, трошки змінилося, бачу, Дрівницький, наче в Вінницька область. Тобто, до речі, 22 числа я в Вінницю знову буду в Вінницю їхати і зустрічатися із пасічниками. Будемо в Жмеринці. Безкоштовно надала міська адміністрація будинок культури, в якому будемо проводити лекції, зустрічі з людьми для того, щоб розв'язати і ситуацію, і почути їхні якісь вимоги, їхні побажання в роботі і так далі, для того, щоб піднімати осередки. Чому піднімати осередки? Та розумієте, виходить така інтересна ситуація. Тут верх вибрали, ми тут то, що намагаємося змінити, але без підтримки низу ми нічого зробити не можемо. Чому в нас провальна ситуація повністю на керівництві областей? В більшості випадків обласні осередки не працюють. Їх вибрали, як вони самі критики говорять, їх вибрали люди, їх підняли люди, але ви розумієте, подивіться навколо себе, що відбувається. Відбуваються кардинальні зміни в нашому суспільстві. Знімають людей всіх, сьогодні там щось буде Конституційний суд, щось все. І подивіться, до яких людей тільки не доходять. І хто б не нацепляв на себе яких орденів і медалів, але, мабуть, що так, для деяких, мабуть, треба вчасно зупинитися, піти так, з гордо піднятою головою, заслужено, а комусь треба подумати на свої дії, що він робить, людина. Ну, скажете, що я щось неправильно роблю, будь ласка, але в мене до наших членів ради є дуже багато запитань, тому що сьогодні, правильно там підняли питання, що в нас немає, скільки осередків знаходиться, в яких містах, от в області, наприклад, грубо говорячи, там Рівненська область. Ось Рівненська область, чи є в нас обласний осередок, скільки в нас є міських осередків, скільки там членів людей у нас, пасічників, скільки бджолосімей має. А чому це треба? Та діло в тому, що ми ні одне питання на рівні держави не зможемо рішити, поки в нас не буде статистики, поки не будемо знати, з ким, з чим ми прийшли. Ми прийшли із тисячу бджолосімей, чи мільйоном, чи 5 мільйонам бджолосімей. Чому це так важливо? Та важливо в тому, що сьогодні є вже, так сказати, кошти, які виділені. Це близько 15, так умовно, мільйонів гривень для підтримки галузі бджільництва. І сьогодні ці гроші можна використати. Ми зараз у міністерстві будемо піднімати це питання. Для того ми вже зустрічалися раз, щоб вони надали документи, які потрібно надати пасічнику для того, щоб отримати ці кошти. І саме інтересне, вони розподілили ці кошти в двох напрямках. Це племінна справа і кошти на основні средства. Зараз розповім, що це. Діло в тому, що племінна справа в нас видавалася дуже інтересно. У нас сьогодні є приклади, що в ті роки, от ми говоримо там про ті роки, але їх піднімати треба, щоб не проаналізувати, щоб не було помилки зараз. Виявляється, що в нас деякі пасічники, мається з керівників, і навіть областей, значить, до чого додумався, разом з своїми кумами реєстрували племінні пасіки. На протязі 5 років отримали по 20 тисяч гривень щорічно, це близько 100 тисяч гривень. І це особисто отримали, гроші списувалися. І де вони ділися, що вони зробили для людини безпосередньо, як всі кажуть, а що я буду з цього мати? Сьогодні питання стоїть по племінній справі трошки по-іншому. Сьогодні, якщо людина купила 10 бджоломаток, вона повинна у цього чоловіка, в якого бере, до речі, ми по племінну справу ще зачепили інтересно в Академії аграрної науки зараз питання, і ми на всіх засіданнях зараз це піднімаємо питання, значить, ми повернемося до нього. Купила людина 10 маток. В цьому році 110-150 гривень буде бджоломатка. Хай 150 буде коштувати. Значить, людина купила 10 маток. Це затрата 1500 гривень. І якщо треба, щоб людина що взяла? В неї, щоб обов'язково був паспорт на пасіку. Щоб людина була, пасіка була, так сказати, прив'язана до сільської місцевості, де вона знаходиться, або якогось колгоспу, чи де вона розміщена, вона повинна зареєстрована, щоб знати, кому виділялися ці кошти. Фамілія, ну ми всі знаємо, що там повинно бути, всі документально оформлено. Далі, він отримує матки. Матки повинні отримати свідоцтво про племінну, з племінної пасіки, що от іменно ця племінна пасіка з такою-то, такою-то, там виділені, куплені такі-то матки. Плюс до цього повинна бути накладна, в якій виділено, скільки маток куплено, по якій ціні куплено. І зараз ми будемо добивати, які ще документи треба надати, невелику кількість документів, щоб ці гроші можна було фактично отримати. Міністерство зараз будемо добивати. Значить, і тоді людина може до 50% отримати компенсації. Це, вибачте, 750 гривень пасічник поверне в сім'ю свою. Далі питання. В нас немає таких основних средств, як, наприклад, для свинарства, це свинарники, для корів, це корівники, це установки для відбору молока і так далі, і так далі.
Але ми ж теж метод даємо бджолам. Ми його відкачуємо, метод качуємо. Це питання я підняв на департаменті тваринництва. І сьогодні стоїть питання про те, що так же само і нетелі. За велику ціну до 20 тисяч доларів беруться чи євро, беруться за кордоном нетелі, сортові там телята, то й більше вартісті стоїть. А в нас матки, тільки ми матки. Саме інтересне, у нас ситуація по маткам, треба відмітити, що у нас дві породи і одна популяція. Це дві породи. Українська степова, карпатянка і популяція, це у нас поліська. Що це означає? Це означає, що ми кошти не будемо виводити за кордон і платити за матки за кордон, а своїх виробників підтримати, і гроші залишаться в нас, і в нас вони піднімуть нашу галузь. То тепер ми, якщо будемо купляти ці матки, ми вже сказали, а я тепер по основним середствам ми хочемо заложити і так само по пакетам і бджолосімів. Купила людина бджолопакет, щоб теж отримала компенсацію при відповідних також отриманих документах. Тепер так же само ми зараз питання вирішили по медогонки, по основним середствам, хто може надати документи за 2014 рік і попередні два роки на будівництво, наприклад, зимівника, на будівництво там якогось цеху воскопереробного, ще якось. Ми теж ці питання піднімаємо для того, щоб ці люди могли компенсувати собі кошти, затратені і вложені в галузь. Тепер треба відмітити, що дуже потужно включився в роботу до нас це Нагорнюк Віталій Іванович. Нагорнюк Віталій Іванович – це, мабуть, чи не одна із найбільших професіональних пасік на Україні. Вона розміщена тут недалеко під Обуховом. Але треба сказати так, що от я майже більше півроку, місяців вісім, топтався на місці. Немає ні свого приміщення, немає ні сайту. На все це потрібно кошти, на все це потрібно час, на те, щоб хтось займався. У мене теж є своя сім'я, я це все робив до цього все безкоштовно, за свої кошти. Кругом їздив, правда, в деяких містах, я вдячний, що оплачували проїзд і накормили, коли я лекції читав, і кормили. Це дуже-дуже добре, і я дуже вдячний їм. Але все-таки це і багато часу займає, і є сім'я. Через то Нагорнюк Віталій Іванович підключився, і зараз, на сьогоднішній день, заплатив 1800 євро за два роки Апімонді. Це попередній рік, який був, і ніхто його не заплатив ще, коли ми не були, так сказати, при владі. І цей рік заплатили для того, що членство Апімонді неможливо бути без членства. Ми не повинні бути дерев'яною освітою. Сьогодні стоїть питання по вступ до Апіславії. Ще у серпні місяці, до речі, вперше було підписано договір співпраці з Польщею. І там дуже хороші стоять питання. Це і співпраця по навчанню службовому студенту на території Польщі, це і прикордонне співробітництво, це ярмарки на території Польщі, на території України. Там досить велике питання, але в нас недолік у професіональних кадрах. У нас немає кому передати ці питання, розподілити, щоб люди взяли кожен свою відповідальність. Нагорнюк Віталій Іванович включився, узяв на себе, з'їздив в Рим, зустрівся з секретарем Апімонді, мав там розмову з Жілі Ратієм, дуже хороші, так сказати, новини для нас. По-перше, у нас 8 голосів в Апімонді, по-друге, там є деякі речі, які ми повинні довести, я потім буду розповідати це все, так сказати, відкрито, щоб люди це бачили. Нагорнюк Віталій Іванович допоміг, зараз сайт реєструється для того, щоб показати роботу, от щоденно, що ми робимо. От на 5 сторінках звіт, і от тут же не розповісти все, що робилося за рік. Щоб ми могли звітуватися, зробив, поїхав до когось, зустрівся, питання виконав, значить, щоб було, можна було прочитати. Далі, Віталій Іванович виділив кошти. Значить, десь близько 110-120 тисяч, зараз би чітко узнати, на ремонт приміщення. Нам, ми, десь, мабуть, місяців два, все-таки ми добилися, і зараз Академія аграрних наук дозволила нам орендувати приміщення на території Інституту бджільництва. І тепер у нас є приміщення Спілки пасічників України. І там уже майже практично доведений ремонт до кінця. Також Віталій Іванович Нагорнюк взяв на плату дівчину, яка буде сидіти бухгалтер, яка буде зводити документацію, тому що документацію треба вести, треба реєстрації проводити, треба наших спілок. До речі, треба відмітити, що не треба боятися в тому, що ви надасте звіт і вкажете, скільки там в області або в районі знаходиться пасічників і знаходиться бджолосімей. Всі стоять питання, а якщо завтра зроблять податки? Ну, я вам скажу так, чітко, але серйозно і справно. Скажіть, будь ласка, а якщо ведуть податки, то що ви від них сховаєтесь?
Наприклад, був 2 роки назад у Фурсах, в селі Білоцерківського району, хтось захотів прогнутися перед владою і взяли податково, рознесла по всім пасічникам, які були в цьому селі, так сказати, квитанції на сплату, і деякі взяли, сплатили. Хоча ми рекомендували не платити. Я до того веду, що сусіди знають, скільки кількість яка, і якщо дадуть команду, то перерахують. Не треба боятися. Ми будемо ставити свої інтереси про те, щоб їх не вели і так далі, але для того, щоб нам і стоїть інтерес, треба знати, скільки в нас стоїть за спиною стволів, штиків стоїть, з яким арсеналом ми приходимо в міністерство і ми ставимо собі питання. Тому що завдяки тому низам людям сьогодні все зміниться. Ви сьогодні бачите, всі зміни тільки за рахунок низів. Тепер повертаюся до Василя Олексійовича Шоломки. Значить, він, до речі, один лист прислав, по якому ми підняли все українське, так сказати, на всеукраїнську тематику по ветеринарні препарати, оце ці заходи, що я вам розповідав про Академію аграрних наук. Йому ж прислали листи по отруєнню бджіл. До речі, теж до голів обласних, обласних осередків, до членів ради, в мене претензія. У прошлому році дуже так красиво на засіданні ради говорили, що там у Полтавській області отруїли 600 сімей і так далі, Рік уже скоро буде. Після засідання ради 16 травня прошлого року, ще й досі документи не надані. Звичайна заява про те, що це було отруєння, що отруїлись навіть, до речі, 4 пасічники і так далі. Ви знаєте, така ситуація, всі дзвонять із Житомирщини, дзвонять із Миколаївщини і говорять, що їх отруїли, але ні одної заяви немає. Як можна звертатися в якісь інстанції, не маючи ніяких протоколів, заяв і просто яких документів про те, що в такому-то області такій-то було проведено, відбулася така катастрофа, отруїли бджоли і так далі, загинули. Без ваших звернень ми нічого не зрушимо. Інтересна ситуація по нашому західному регіоні. Західний регіон, ми знаємо, що завжди був, славився це поставщиком наших пакетів. І там питання в нас виникло по міністерству, ми ставили питання по експорту пакетів за кордон. І маток. І був підписаний договір співпраці з Канади на поставки маток. Зараз ми намагаємося це розшевелити. Піднімаємо вже неодноразово це питання перед міністерством. Я не знаю. Маю надію, що сьогодні, можливо, щось зміниться, або сьогодні щось ця зустріч наша щось поміняє. Трошки з міністерством нас зараз поки нема такої активної співпраці. Ми будемо піднімати. І, до речі, після звернення на прошлій неділі до Краснопільського, майже місяць назад до Рутницької, мабуть, що назріває питання про всеоб'ємного звернення і вже не, так сказати, не жаліючи ніяких персон до самого міністерства Павленка про ситуацію, ту катастрофічну ситуацію в тому, що ми просто нікому не потрібні. Потрібні наші гроші, які ми принесемо державу, а для того, щоб розвести якийсь монітор, провести хоча б якісь програми по розвитку бджільництва, вони нікому не потрібні, а тільки йдуть, так сказати, розмови. Через то ми це питання, я думаю, піднімемо на протязі неділі-двох на досить серйозний рівень. Якщо треба, ми звернемося навіть до Яценюка. Кабінет міністрів з таким же самим паралельним зверненням. Якщо наша, так сказати, безпосередня влада, Мінагрополітики не буде реагувати на наші звернення. Тепер треба відмітити, що я говорив, що робилося все це поки за свої кошти. Їздили, зустрічалися, поїздки до Києва, ви розумієте, на неділю буває по 2 рази. Це все кошти, затрати. І після наших розмов на останній засіданні ради, значить, осередки, голови обласних осередків провели роботу в себе, деякі. І можу сьогодні сказати, що сьогодні Дмитрук Володимир, Волинська область, здали кошти на підтримку спілки пасічників. Сьогодні здав, значить, Ференчук Валентин, це Ширяєво Одеської області, кошти для підтримки спілки. Здав Древніцький, Вінницька область. І один із перших здав, це Миколаївська область, це Семенов Володимир Володимирович. Але треба відбути ще, що інтересне. Це людина, яка телефонує, і ви розумієте, всякі питання вирішує. Але весь час таке приємне, воно дрібниця, але приємне питання. Леонід Іванович, а чим потрібно допомогти? Розумієте, навіть це слова мені якось не з руки, що ще вимагати, що требувати. Але те, що людина відноситься так переймається питаннями всеукраїнської спілки, це дуже приємно і такі треба розбудовувати, йти далі. Через то 4 області вже подали. Зараз є питання інтересні, запропонував Руденко Микола Іванович. Це те ж саме ЛВВ-100 із Харкова, який пропонує, що щоб підняти авторитет спілки, для членів спілки, це така сама, як у Польщі. У
Польщі чоловік приходить купити якийсь інвентар, наприклад, він вложив квиток спілки пасічників Польщі і хоче купити медогонку. Грубо говоря, там стоїть вона 100 доларів чи 100 євро. Вложив він 100 євро, йому 50 євро вертають назад. Записують його дані, які він спілки, з якого осередка і так далі, і так далі. Що це означає? Руденко Микола Іванович запропонував таку саму ситуацію, що людина, яка приходить у магазин, наприклад, до нього і купляє інвентар якийсь або ж якийсь там другий реманент, значить, і при пред'явленні посвідчення спілки пасічників України він має знижку там 3 або 5%. Я думаю, що це дуже доречно, і я думаю, не один виробник підхватить таку ідею для того, щоб і собі якось більше реалізувати свої продукції і заохотити людей вступати до спілки і підтримувати її діяльність. Тепер, мабуть, повносно ми закінчили, по ще треба звернути увагу. А розмір взносу вже определений? Розмір внесків. Діло в тому, що, розумієте, розмір внесків – таке інтересне питання, дуже серйозне. Чому? Тому що у кожної в себе спілки є свої внески. Наприклад, у Білоцерківській спілки пасічників – це 200, це вартість трьохлітрової банки меду, так оприділено. Щорічно вона там міняється, рада приймає рішення про зміну або на зборах затверджується це, але вона міняється. Вона була 150, 180, зараз 200 гривень, 210. А в других осередках, областях, там йде 100 гривень, 150 гривень. Через 100 внески я буду виносити на питання на ось Градецьку, на підтримку, і питання тоді на Раду, щоб внески рахувались, мабуть, так, це саме, мабуть, оптимально. З кожного пасічника по 20 гривень річних внесків. Це якщо там або 20, або до 30, або до 20 бджоло сімей. 20 гривень на рік – це не такі серйозні кошти. Але тим, хто має більше, от у то вже треба, щоб подумали самі пасічники. Можливо, тим, кого від 50 до 100 бджолосімей, що будуть здавати там 100 гривень, а тим, кого більше 100 бджолосімей, мабуть, що десь таку просину. Чому? Великі сильно кошти не можна закладувати, так як у нас деякі були пропозиції, що о, давайте з кожним бджолосімей по 100 гривень. Ну, у нас її по 10 гривень. Але ж у нас є, наприклад, у нас у спілки пасічників, якщо 250 бджолосімей, 300, то це йому що треба викласти? 3 тисячі гривень? То він скаже, я професіонал, який маю 250 бджолосімей, мені вже нічому вчитися практично не потрібно. Я обійдуся без вашої спілки, розумієте? Тут треба підходити плавно і дуже коректно в цьому питанні. Але номер мінімальний внесок має бути це 20 гривень, на мою думку. Ми зараз будемо це проводити в життя. Треба відмітити, що Нагорнюк Віталій Іванович не тільки поміг тим, що діло в тому, що ці кошти він поміг, він вніс, але їх треба й повернути, треба зібрати внески і йому помогли. Чому йому, я його наголошую на тому, що він як поміг, я розумієте, коли вже є приміщення, коли буде сидіти особа і буде ці бумаги всі згрупувати докупи, буде писати письма, буде якісь приймати телефонні дзвінки, зустрічі організовуватися будуть в цьому приміщенні, піде діяльність. А просто на пустому місці починатися ми можемо 10 років війти, 15 років війти, поки ми наростимо і наберемо якусь жирову масу для того, щоб можна було щось робити. Через то його зараз допомога дуже доречна, але треба піти на зустріч і ці гроші йому зібрати. Частково він гроші залишить, сказав, що якусь частину коштів не буде, а більшу частину треба повернути йому. І виробники деякі, вже питання я піднімав, ці згодні на те, щоб підтримати.